Радіють поверненню до спортивної зали і члени національної дефлімпійської збірної з карате. Тренування спортсмени починають зі справ на швидкість та концентрацію. Не забувають при цьому і про правильне дихання, яке є однією зі складових мистецтва карате. Українські дефлімпійці змагаються у двох категоріях – ката і куміте. Ще декілька років назад змагалися у п'яти, але такий підхід, за думкою тренерів, погіршує результати, адже увага при підготовці розсіюється. Деякі спортсмени взагалі фокусуються лише на одній категорії. Минулої дефлімпіади склад збірної істотно не змінився. Є нові спортсмени, але більшість з них лише готуються дебютувати на міжнародній арені. Втім, в українських чемпіонатах вони беруть участь навіть серед чуючих. Олександр Третяк навіть виборов срібло по ката на всеукраїнських змаганнях серед чуючих. На головний виступ у цьому році команда ще чекає. Ми готувалися до чемпіонату світу, який був відбутися в Малайзії, в вересні місяці, в кінці вересня. Надіємося, чекаємо, що він відбудеться, хай може з перенесенням, але ми чекаємо, тому що команда готувалась, працювала і хочете довести це нашій країні, що ми працювали. Зараз у залі тренуються 14 дефлімпійців. Майже всі живуть у Полтаві. Більшість – уже досвідчені спортсмени, для яких збірна стала сім'єю. Так для Олександра Махна карате стало дійсно родинним захопленням. Спортсмен займається впродовж 7 років. У 2015 році Сашко потрапив у національну збірну. Його перші серйозні змагання – чемпіонат Європи у Вірменії, де він одразу виборов золото. На дефлімпійських іграх 2017 року Олександр Махно завоював срібну і золоту медалі. Останній виступ на чемпіонаті Європи у Туреччині в листопаді 2019 року також приніс Сашкові золото. На змаганнях титулованого спортсмена підтримують брат, дружина та її сестра, які також у команді. Так, мене підтримує мій брат, дружина та Інна, капітан команди. Карате – це моя родина. Ми завжди підтримуємо один одного. Моєму синові зараз 8 років. Вже 3 роки він навчається карате разом з нами. У нього непогані результати. Він бере участь у різних змаганнях, завойовує різні медалі. Займає перші, другі та треті місця. Я дуже переживаю за сина. І часто йому підказую. Коли син виграє, дуже за нього радію. Програє, засмучуюсь разом із ним. Домашні тренування збірників проходили під наглядом капітана команди Інни Візир. На карантині ми тренувалися в програмі Zoom. Як капітан команди, я проводила тренування тричі на тиждень по 40 хвилин. Намагалася зробити заняття цікавими, а кожне тренування – різним. Відпрацьовували техніку, розтягувалися, робили вправи для загальної фізичної підготовки. Я ж капітан команди. У мої обов'язки входить допомагати спортсменам, підказувати. У віці 8 років Інна вперше потрапила на тренування. Хотіла лише подивитися, що ж таке карате, і ось вже впродовж 20 років спортсменка відточує свою майстерність на татамі. 13 років тому, коли їй було лише 15, вона дебютувала в складі національної збірної, у якій продовжує бути однією з лідерок за кількістю медалей. Тільки на минулій дефлімпіаді 2017 року в Самсуні відома світова каратистка виборола 5 нагород різного гатунку. Так, в мене є секрет. Мій тренер завжди каже, щоб голова була холодною. Чому голова холодна? Бо як тільки я починаю злитися, я допускаю багато помилок. Коли я спокійна, спарингуюся без помилок. Тож мій секрет – завжди залишатися спокійною. На карантині каратисти не лише знімали свої тренування для звіту, але й виклали у Фейсбук жартівливе мотиваційне відео. Останні змагання, на яких встигли виступити спортсмени – чемпіонат Європи у Туреччині в листопаді 2019 року. На цьому українські каратисти завоювали 15 нагород, 6 золотих, 4 бронзових та 5 срібних медалей.
та посіли перше загальнокомандне місце серед 7 країн-учасниць. Пишаємося нашою дефлімпійською збірною командою з карате і бажаємо спортсменам успіхів у подальших змаганнях.